В районі розведення сил біля Петрівського і Богданівки піротехніки почали розмінування за перший день. Вилучили і знешкодили 6 вибухонебезпечних предметів. Працюють 20 людей та 8 одиниць техніки. На процес розмінування передбачено 7 днів. В ОБСЄ запевняють, що заходи з розмінування відбуваються також дзеркально. І противник так само проводить відповідні заходи з розмінування своєї частини ділянки.